Високошановні наші студенти, любі мої спудеї, весь колектив Національного університету Острозька академія вітає вас з Міжнародним днем студента. Сьогодні в Україні йде люта і несправедлива війна. І в цій війні віддали своє життя за свої університети, за свою землю, за свою мову, за свою Україну сотні студентів наших університетів. Але разом з тим ми знаємо, що тисячі студентів зброєю в руках захищають зараз свою рідну землю, свою рідну Україну. Сотні тисяч студентів навчаються в аудиторіях, бомбосховищах, дистанційно, за кордоном. І сотні тисяч студентів стали волонтерами і разом з нами допомагають Збройним силам України отримати якнайшвидшу перемогу над ворогом. Ми пишаємося вами. Ми любимо вас. Ми віримо в перемогу. Вічна пам'ять і вічна слава студентам, які віддали своє життя за Україну. Слава студентам, які воюють і відстоюють незалежність нашої держави. Слава спудеям Острозької академії і слава студентам всієї України. Слава Україні!